з вами програма «Рожеві окуляри». І ми, ваші ведучі, Анна Марія Кіндій та я, Ненсі Бей. Від сьогодні і до кінця лютого вас чекають пізнавальні програми про... танці! Розпочнемо з класичних. Ви ще не танцюєте? Тоді ми йдемо до вас. Дивіться анонс. Отож, сьогодні в програмі історія танцю, або хто першим затанцював швидкий-швидкий крок. Ні, не крос, а танець квік-степ, запальний танок Аргентини, танго. Яка різниця між віденським та повільним вальсом? А ще повільний квік-степ, фокстрот. Сьогодні цілий день будуть танці. Ми не дарма обрали танці, усі люблять танцювати. Історики кажуть, що люди почали танцювати ще до нашої ери. Так-так, навіть давні єгиптяни танцювали під час ритуалів. Танці – це найдавніше мистецтво, каже Богдан Колісник. Дивіться сюжет. Вальс, танго, самба, фокстрот. Спортивно-бальних танцювальних стилів чимало. І кожен з них по-своєму цікавий та неповторний. Але звідки вони всі беруть свій початок? Я, Богдан Колісник, дослідив це і підготував для вас багато цікавого. Не прогавте! Виявляється, перші згадки про танцювальні звичаї і світські танці датовані ще 12 століттям, у час середньовічного відродження. Тоді з невеличких народних вистав виникли розгорнуті пантоміми. Це коли актор розповідає історію без слів, використовує лише свою міміку, жести та пластику тіла. Тим часом на балах виконували різні танки, чимало з яких у наш час вже відносяться до історичних – менует, кадриль, полонез, па-де-гра, мазурку тощо. Впевнений, більшість із цих назв ви навіть і не чули. У другій половині 17 століття французький король Людовик XIV заснував Королівську академію музики та танцю. Саме в цьому навчальному закладі було створено всі правила виконання кожного із танців. Саме тоді з'явилися перші професійні танцівники. А під музику найкращих композиторів того часу – Шопена та Штрауса – на балах танцювали вальс, полонез чи мазурку. Сучасні бальні танці почали формуватися на початку ХХ століття. Тоді пари почали тренуватися незалежно. Крім того, з'явилася нова популярна музика, наприклад, джаз. Стрімко виникли нові танці. А популярні досі вдосконалювали так, щоб їх міг виконувати будь-хто. Важливу роль відіграли професійні заклади на зразок Імператорського товариства вчителів танців. У 1920-ті роки англійські фахівці звели в одну систему всі відомі на той час танці – вальс, швидкий та повільний фокстрот, танго. Так з'явилися перші конкурсні танці. З тих пір бальний танець розділили на два напрями – спортивний та соціальний. Потім до них додали ще 5 латиноамериканських – румба, самба, пасодобль, ча-ча-ча та джайв. Країни Північної і Південної Америки також вплинули на розвиток бальних танців. З'явилися ту-степ, блюз, фокстрот, квік-степ, чарльстон. Зараз зі спортивних бальних танців проводяться змагання. Є дві програми – європейська і латиноамериканська. Любительські чемпіонати світу проводяться під егідою Світової федерації танцювального спорту, а професійні – під заступництвом англійських танцювальних організацій. Вони є найбільш престижними у світі. А ви чули про найбільш відому пару в історії танцю – Фред Астер та Джинджер Роджерс? У 30-х роках минулого століття їхні танцювальні виступи показували навіть на екранах кінотеатрів. Кажуть, що ці люди дуже вплинули на розвиток танцю у світі, а їхні спільні номери визнані найкращими. Нині Всесвітня федерація танцю проводить змагання серед любителів та професіоналів. Найпрестижнішим змаганням у світі бального танцю вважається Блекпульський фестиваль. Щоб створити рівноцінну конкуренцію на танцювальному майданчику, у спортивних бальних танцях введена система класів за рівнем підготовки танцюристів та віку. Для виходу на перше змагання танцівника привласнюється один з найнижчих класів – хобі або І. А далі вони усіма силами намагаються змінити його на вищий.
Що ж, друзі, світ спортивно-бальних танців дуже цікавий та непростий. Щоб дістатися до танцювального олімпу, потрібно набратися терпіння та впевнено йти до мети. Я, Богдан Колісник, бажаю, аби танець був присутній і у вашому житті. Адже це здорове тіло та й неймовірні емоції. Зустрінемось вже скоро. Па-па! Сьогодні будуть та-та-та-та-та-та танці. Наступний танець Made in USA. І названий на честь, ви не повірите, лисичок. Фокс? Майже. Фокстрот. Увага на екран. Повільний, але водночас динамічний, елегантний та легкий. Повільний фокстрот. Танець номер один. Сьогодні поговоримо саме про фокстрот. Чи він унікальний і як зміг перевернути свій танцю з ніг на голову? Цікаво? Тоді починаємо. Повільний фокстрот – один з небагатьох танців, історія якого доволі чітка. У 1914 році містер Гаррі Фокс представив нью-йоркським глядачам абсолютно новий танець – фокстрот. Як здогадуєтесь, саме з іменем засновника пов'язана назва танка. Хоча дехто ще досі вважає, що фокстрот пов'язаний із лисицями, адже фокс з англійською означає лисиця. Щоправда, ці рухи і справді нагадують ходу та грудних хвостатих тварин. В середині минулого століття фокстрот став настільки популярним, що виконавці цього танцю почали вигадувати нові версії. Так, фокстрот поділився на два види – повільний та динамічний. Останній відтепер носить назву квікстеп. Танцювальна еліта всього світу настільки захопилася цим танцем, що урізноманітила його новими рухами. Крок перо та зміна напрямку. Без цих рухів неможливо уявити сучасний повільний фокстрот. Спитаємо у знавців, що це за рухи та як їх виконувати. Слід сказати, що в основі повільного фокстроту лежать легкі та ковзкі рухи ногами. Повільний фокстрот – це є європейський танець, і його виконання вивчається вже після всіх чотирьох попередніх танців, оскільки це є найскладніший танець. Чому? Тому що він вимагає ідеального виконання всіх рухів і узгоджену роботу не лише корпусу, але й ніг. Однак для того, щоб по-справжньому зрозуміти специфіку танцю повільний фокстрот, потрібно це побачити в практичному виконанні. І це зробить тренер Роман Коженевський. Зараз я тобі покажу два основних елементи, які потенціюють танці фокстрот. Крок перо та потрійний крок. У нас відбуває три кроки. Перший крок ми робимо на рахунок слов з каблука. Другий крок ми танцюємо через носочок, піднімаємося носочки. І третій крок опускаємося рахунок слов. Крок перо. Колінка зм'якшили з каблука. Каблук через носочок. Носок. Піднімаємось на носочки і йдемо з носочка слов. Зараз я вам в парі покажу, як виглядають базові фігури в танці фокстрот. Night breezes seem to whisper I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Тож виходить, що фокстрот своїм ритмом змінив усе танцювальне життя. Тож не дивно, що на професійних конкурсах судді особливо прискіпливі до цього танцю. Повільний фокстрот слід виконувати або ідеально, або ніяк. Принаймні, таке правило на бальних конкурсах. Крім того, кажуть знавці, повільний фокстрот дає змогу побачити, наскільки професійними є танцюристи. Адже цей танець є найскладнішим в європейській програмі. Він вимагає ідеального контролю над своїм тілом. Тільки майстерністю можна досягти плавних рухів без зайвих ривків. Проте, як кажуть, для народу придумали ще одну версію фокстроту – social, тобто соціальний фокстрот. Ця версія виконується на місці і не вимагає особливих танцювальних навичок. Тепер вам відомо чи не все про захоплюючий та чарівний повільний фокстрот? Виходьте на паркет, адже цей танець вартий уваги. Сюжет підготувала я, Яна Бай. Живіть динамічно. Па-па! Добре, що ми обрали цю тему, адже танці придумали прості люди для простих людей. Наприклад, в Аргентині є танго. Кажуть, що його можна вивчити за 3 дні. Але це неправда. Більше дивимося у сюжеті. При
пристрасний, запальний та чуттєвий. Від цього танцю неможливо відвести очей. А ще аж мурашки по тілу йдуть. Його виконують кіноактори та зірки сцени. Здогадались, з вами я, Анастасія Мриглоцька. І з радістю затанцюємо танець танго. Я читала, що аргентинське танго виникло на берегах затоки Ла-Плата у містах Буенос-Айрес та Монтевідео у другій половині 19 століття. Але вже за 50 років цей танго полюбили танцівники Європи та Америки. До речі, з 2009 року танго став об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цей танець – поєднання традицій, фольклору, почуттів та переживань багатьох народів. Цікаво, що танго спочатку танцювали лише чоловіки, уявляєте? У цьому танці є щось таке, що можна вважати не просто схемою, а своєрідним сценарієм, де чоловік і жінка виконують свої ролі. Танго передає особливий світ сильних почуттів. Не дивно, що танго лежало в основі легендарних фільмів і книг. Адже цей танок не лише танцюють, його ще й грають і співають. Правильне виконання рухів у танго є дуже важливим. В його основі лежить імпровізація. Це коли пара додає до вивчених рухів власні. Розкажіть, чим особливе танго? Танець танго відноситься до європейської програми. Особливий цей танець своєю експресивністю і своїм настроєм. Тобто він є досить виразний по своєму емоційному насиченню. Він не переносить, скажімо, пристрасність відносин між партнером і партнеркою. Які технічні особливості цього танцю? Технічними особливостями танця танго є те, що він не виконується на зм'якшених колінах, тобто внизу. Характерним для танцю танго є дроп екшен, так званий, тобто виділення певних рахунків шляхом рухів корпусом і рухів головою. Краще спробуємо станцювати. Давай спробуємо. Давай зараз вивчимо базові крочки, так, базову зв'язочку. Будеш повторяти за мною. Так? З правої ножки виконуєш крочок назад. І назад крочок раз. З лівої ножки назад крочок два, молодець. І далі переступаєш. Так, да, молодець. Давай, тепер я твій партнер. І. Для мене це поки що важко, тому давайте подивимося, як танцюють професіонали. Цей танець має свій день у році, 11 грудня. З вами була я, Анастасія Мриглоцька. Танцювальних і веселих вам вихідних, па-па! Ми повернулись, і сьогодні ми показуємо класичні бальні танці. Наступний стиль називають повільним. Йому майже 300 років, але він все ще популярний. Танець всіх наречених – повільний вальс, дивіться. Вони танцювали. А точно. Давай. Ученята. Попелюшка, то я завжди повторив. Всі вони. Давай ще раз. Попелюшка, Білосніжка, Бель. Чи не всіх принцес улюблених мультфільмів об'єднують дещо спільне? Та ні, це зовсім не принц. Всі вони танцювали один і той же танець – повільний вальс. От про нього я, Елеонора Рікота, сьогодні вам розповім. Елегантність, чуттєвість, легкість та спокій. Саме цими словами можна описати надзвичайно романтичний танець – повільний вальс. Одразу застерігаю, не плутати з віденським. Адже останній є більш жвавим танком у порівнянні з повільним. Випускний вечір у школі, весілля чи ювілей.
дітей не обійдуться без повільного вальсу. Цей танець входить до європейської змагальної програми з бальних танців. А отже, повільний вальс має власну історію, визначені правила та традиції. Повільний вальс часто називають бостонським або англійським танцем. Справа в тому, що звичайний вальс танцювали в різних країнах світу. Він змінювався, а рухи вдосконалювались. Цікавими були варіанти цього танцю в Англії та в місті Бостон, що у Сполучених Штатах Америки. Але сьогодні весь світ називає цей вальс повільним. Пам'ятайте, повільний вальс – це є парний танець. Дівчина та хлопець стоять один до одного обличчя. Дама повинна бути зміщена трохи вправо від партнера, це щоб по бомблу зручно танцювати. Ще кілька слів про техніку положення партнерів у танці. Нижче пояса відстань між партнерами мінімальна, а от зверху хлопець тримає руки на рівні плечей дівчини, а дама дещо відхиляється назад. Так створюється ефект, ніби партнер тримає свою половинку. Можливо, саме тому повільний вальс здається таким романтичним танцем. Стійте, як починається? Як починається? Партнер поробить крок. Вперед. Як починається танець? Партнерка робить перший крок назад, а партнер вперед. Крок вперед роблять з каблука, а назад з носка. А ще темп повільного вальсу. 28-30 тактів на хвилину, а розмір 3/4. Це танцювальна лексика, але суть така. Музика не кваплива, а рухи плавні. Основна позиція ніг в цьому танці – 6-та, тобто ніжки вкупі. В повільному вальсі всі кроки виконуються м'яко, без зайвої напруги. Тепер у вас є достатньо знань. Залишилось тільки стигнути на бал. Сюжет підготувала я, Елеонора Рікота. Танцювального вам настрою. Па-па! Рожеві окуляри повернулись. Сьогодні ми розповідаємо про бальні танці. Про повільний вальс поговорили. А що далі? Тепер буде вальс. Знову? Ні, з Австрії. Віденський вальс. Увага на екран. Раз, два, три, раз, два, три. Сьогодні ми говоримо тільки про танці. Ось мені до вподоби вальс такий ніжний та романтичний. Зараз існує чимало різновидів цього танцю. Про один з них, а саме про віденський вальс, розповім вам я, Даринка Палига. Потанцюємо? Як і коли виник відомий на увесь світ танець вальс, точно не знає ніхто. І хоча вважають, що йому менше 2 століть, втім у вальсі дослідники вбачають і елементи стародавніх танців. За однією версією, прабатьком вальсу став німецький стрімкий вальсер. За іншу, танець походить від лендлера – трьохдольного танцю німецьких і австрійських селян, які танцювали парами і обов'язково по колу. Навіть саме слово вальс походить від німецького «валзен», що означає «кружляти, обертатися». Аристократії! Зі сільських свят... Добре, зараз. Це вроді би здавив. Зі сільських свят танець кружляння дійшов аж до аристократії. Щоправда, тодішня знать не дуже любила цей танець. У 1816 році вальс включили у бальні танці при дворі, а потім його розкритикували священники, мовляв, танець розпусний та ганебний. А
король Франції Луї XIII навіть заборонив цей аморальний танець. Сьогодні ж вальс входить в обов'язкову програму на багатьох фестивалях і конкурсах різного рівня та прикрашає будь-яке свято. Цей танець багатогранний і ділиться на кілька видів – повільний або вальс Бостон, фігурний танго-вальс віденський. Власне, віденський вальс, який виник у 18 столітті, став основою для створення багатьох інших бальних танців. До слова, назва «Віденський вальс» походить зовсім не від віденського балу, як ми усі звикли думати. Я читала, що вперше цей танець виконали у 1814 році на Віденському конгресі. Це конференція послів Європи, яка проходила у Відні. Звідси й назва. Як і всі вальси, віденський виконується у три чверті, тобто на один такт доводиться три кроки. Головне, чим цей танець відрізняється від звичайного вальсу, це темп виконання. Віденський вальс більш швидкий, та попри швидкість танець дуже м'який, всі рухи вишукані і елегантні. Освоїти віденський вальс нам допоможе справжній хореограф. У чому головна відмінність віденського вальсу від звичайного? В першу чергу місцем походження, оскільки віденський вальс походить з Австрії, а на рахунок танцювання з точки зору бального виду спорту, перш за все швидкістю. Віденський вальс танцюється від 56 до 60 тактів за хвилину, а повільний вальс, англійський вальс так званий, танцюється 20 до 30. Як навчитись танцювати віденський вальс? З чого варто почати? Варто почати з повільного вальсу, з трьох кроків основних. Ми починаємо з правої ноги, вперед ідемо. Раз, рахунок, два. Два, три і назад. Раз, два, три. Коли ми вивчаємо цей квадрат, ми стараємося збалансувати своє тіло, після чого ми можемо вже повертатись. Іде раз, два, три, раз, два, три. Після цього, як ми засвоюємо цей крок, ми вчимо правий поворот. Легко за нею повторити. Ми йдемо вперед, повертаємо вправо на рахунок два, підставляємо три, назад на раз, в сторону на два, підставили три. Ось тепер мені на справжній бал не соромно з'явитись. А з вами була Даринка Палига. Танцюйте, бо танець – це рух, а рух – це життя. Па-па! Ламінат чи дерево? Ламінат чи дерево? Ти це про що? Я про підлогу для квікстепу. Для квік що? Квікстеп або швидкий рух. Це такий танець. Цікаво. Дивимось сюжет. Веселий, жвавий, швидкісний. У перекладі з англійської цей танець означає швидкий крок. Ну ви вже точно здогадалися, що сьогодні я розкажу вам про квікстеп. Кажуть, що цей танець з'явився у 1923 році. Саме тоді знаменитий оркестр Поля Вайтмана давав концерт у Великобританії. Він і представив європейській публіці нові темпи і ритми традиційних танців. Щоправда, сучасні рухи значно відрізняються від тих, які виконувалися у 20-х роках минулого століття. Багато рухів і фігур, на яких заснований танець, були запозичені таких танців, як Чарльстон, Шиммі і Блекботтом. Квікстеп – це один з танців, що входить у стандартну бальну спортивну програму. Його ще називають малою граматикою. Плавні підйомні кроки роблять квікстеп схожим на повільний вальс. Але швидкий темп і стрибкові комбінації відрізняють його від усіх танців стандартної програми. До цього ж квікстеп рясніє стрибками, підскоками, поворотами і вітражами вправо і вліво. Словом, цей танець під силу не усім. Та якщо ви енергійна та рухлива людина, квікстеп вам чудово підійде, адже в нього 200 ударів на хвилину. Ну а більше про цей танок вам розповість справжній профі. Oh!
що таке квістеп і які його особливості? Це є веселий та енергійний танець. Слід сказати, що він має собі поєднання не лише швидкі та повільні кроки, але й різноманітні кіки, стрибки. Це єдиний танець європейської програми, в якому дозволяється відривати стопи як партнеру, так і партнеру від паркету. Я теж хочу спробувати, ну навчитися. А у цьому тобі допоможе наш досвідчений тренер Роман Коженевський. Так, Ліза, добре, зараз ми спробуємо станцювати четвертні повороти по колу, по лінії танцю. Фігура називається четвертний поворот. Стаємо спиною по лінії танцю, в діагональ спиною до стіни. Назад ми починаємо перший крок, зліва і назад. Повільно, в сторону, швидко, швидко, вперед з правої ноги. Повільно, вперед з лівої, повільно, в сторону, швидко, швидко, підставка. Молодець, назад з правої ноги знову, повільно, повільно, швидко, швидко, вперед з правої ще раз, повільно, повільно, швидко, швидко. Так. Получилось? Тепер давай спробуємо в парі станцювати. Давай. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Танець досить складний і з багатьма різноманітними рухами та компонентами, але я впевнена, ви впораєтесь. Головне, тільки цього захотіти, і у вас все вийде. Успіхів! А з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі, па-па! Ну що ж, програма «Рожеві окуляри» завершується. Па-па, цілуємо вас! Всі на танцпол! А з вами були Нейці Бей та я, Анна Марія Кіндій. Дивіться на світ разом з нами. Крізь рожеві окуляри, па-па!